Пані Інна та її невістка Оксана показують нову оселю. Кімната хоч і невелика, проте своя. Облаштували тут затишний куточок, оздобили стіни та розклали особисті речі. Тепер у жінок є свій маленький дім. У жовтні ми живемо в цьому гуртожитку, якщо можна сказати так. Дуже сумуємо за рідним домом, тому намагаємось якось, хоч і в такому обмеженому просторі, але якось зробити такий сімейний затишок. Я сама по собі творча людина, художник. Коли сюди заїхала, все було біле, сіре. Я люблю, коли багато кольорів. І тому під себе підлаштовую це приміщення. Так, все є необхідне, є інтернет, одразу приїхали, зробили, тепло, як бачите, комфортно, дали все необхідне, постіль, посуд, меблі. А на кухні вечерю готує пані Наталя, жінка-викладачка музичного мистецтва. А ще тішить своїх сусідів смачними стравами, тому вміло чеклує на кухні. В холодильнику м'ясце вже готове, а зараз я трошки макарончики на декілька днів готую, тому що приходжу зі школи, треба, щоб щось було. Кухня дуже гарна, умови дуже гарні, плита така хороша. Готуємо все, і перше, і друге. Хочу подякувати Михайлу Михайловичу. Ви знаєте, для мене це було справжнє диво. Збудувати та облаштувати новий дім для вимушено переміщених українців вдалося на базі місцевої амбулаторії. Тут затишні кімнати з необхідними меблями, загальна кухня з повним комплектом техніки, санвузли, пральні машини. Завдячуючи депутатському корпусу сільської ради, а також інвестиційній програмі «Людина у біді», це Чехія та Словакія, вдалося запустити даний проєкт по капітальному ремонту як внутрішніх приміщень, а також і капітального ремонту даху, і незабаром буде проведений фасад. У прихистку є все необхідне для комфортного проживання. Приміщення складається із 9 кімнаток для проживання. В одній кімнаті двоє людей, а решта по троє, по четверо, що можуть проживати. Є загальна кухня, є дві душові кабінки, є стиральна машина і є також вбиральня для дітей або людей похилого віку, інвалідів. Це перший проєкт і в дальнішому буде теж запропоновано ще можливо відкрити на базі ФАПу в селі Копінівці даний проєкт із залученням інвестиції для проживання вимушено переселених осіб. Проживання тут доступне на безоплатній основі. Загальна кількість людей, яких тут можуть прийняти, близько 30. Перші мешканці вже є – це 7 осіб. Проте у громаді готові надати прихисток тим українцям, які цього найбільше потребують.